Є два висловлювання у нашій війні, які вже стали девізами. Одне з них – «Доброго вечора, ми з України». Ці слова не просто привітання. Вони вселяють віру, заспокоюють і гріють серце. Сьогодні їх знають усі. Наліпки з цим реченням – наче вітання від нас кожному українцеві у будь-якій точці нашої держави. Наклеїли на гуманітарні вантажі. Дрібничка, але хочеться вірити, що ті, хто приїде забирати воду, харчі, дитячі каші, консерви, засоби гігієни і багато іншого, життєво необхідного, усміхнеться і відчує. Вся країна зараз з вами. Такі вісточки ми вперше прикріпили до гуманітарного вантажу, який надали наші сусіди з Словаччини. Дякуємо, друзі, що підтримуєте. Пише на своїй сторінці у Фейсбук перший заступник голови Закарпатської ОДА Мирослав Білецький.